Как решится его дальнейшая судьба, ожидает бывший генконсул Грузии в Одессе Тимураз Нишнеонидзе. Сегодня ему должны были избрать меру пресечения, но Печерский райсуд перенес слушание на неделю. По словам судьи, документы от грузинского МИДа, подтверждающие, что Нишнеонидзе находился на посту генконсула в период совершения преступлений, так и не пришли. Не предоставило никакой справки и наше министерство. Адвокаты задержанного считают, что у прокуратуры просто нет доказательств, и она затягивает процесс. Прокуратура не подумала про те, что дана особа, на який час працювала, в який період, в який час, вони просто за одну ніч на трасі вручили підозру, без перекладача, без нічого на українській мові, на ранком допитали особу і подали документи до суду. Тобто ті багато місяців, які передували, щоб прокуратура здійснила функції обвинувачення, вони були потрачені, напевно, на щось інше. Це документи щодо підтвердження імунітету чи навпаки. Нишнеонидзе. Ми були вимушені звернутися з повторним запитом.